Старший інспектор патрульної поліції Віктор Кірєєв каже, водії часто нехтують правилами дорожнього руху та, зокрема, нормами паркування. Порушення, звичайно ж, є, вони будуть, і ми намагаємося побороти цю проблему. Найчастіше, найбільше порушників саме з паркування в нас в центрі міста, а також біля ринків. Тому що великий наплив транспорту, великий наплив людей, всі, якби нехтуючи правилами дорожнього руху, встають, як їм зручніше. Із 29 липня на вулицях міста розпочали роботу інспектори з паркування. Станом на 20 серпня було виписано 485 повідомлень про порушення правил стоянки, зазначає начальник відділу безпеки дорожнього руху та паркування Миколаївської міської ради Олександр Кастерін. Сума штрафу може бути від 340 до 680 гривень, але протягом 10 днів діє пільговий період, під час якого водій-порушник може сплатити 50% від суми штрафу, і це буде вважатися сплатою штрафу. Начальник відділу безпеки розповідає, інспектори працюють за встановленим маршрутом та за затвердженою процедурою виписують штрафи порушникам правил дорожнього руху. За допомогою гаджета, на який встановлено застосунок, він документує це правопорушення, визначає статтю адміністративного кодексу, яку водій порушив, оформлює відповідно це повідомлення в електронному форматі. Потім повідомлення друкують і залишають на лобовому склі з транспортного засобу порушника. Інспектори встановлюють власника автомобіля і виписують повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності, говорить Кастерін. Щойно інспекторка залишила попередження на лобовому склі, повернувся власник автівки. Оздох. Але тут стояв автомобіль, стояв, просто він отак був запаркований, тому я поставив світло. Олександр Кастерін зазначає, інспектори часто обмежуються попередженням водіїв про порушення перед тим, як виписувати штраф, адже неправильне паркування вважається після 5 хвилин стоянки. Начальник відділу безпеки дорожнього руху Миколаївської міської ради зазначив, що ефективність роботи інспекторів буде зрозуміла з часом. Втім, певні позитивні результати вже спостерігають. Марія Микричан, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.